Поки в мене є 20 хвилин до наступного клієнта, запишу до вас це сторі. Вже 23 липня відбудеться саме тут семінар по корекції фігури від Бруно Васарі, на якому буде практика топ-процедура літа – це кріогенне бандажне обгортання, також кокосове обгортання, яке класно дає лімфодренаж, зволоження шкіри, тому що шкіра зволоження потребує у кожного. Ви дізнаєтесь повністю всі протоколи процедур обгортання, які є у Бруно Васарі, розбір повністю всіх компонентів, буде дуже цікаво, це неймовірні знання для вас, щось новеньке для ваших клієнтів, тому записуйте, ще є місця і ви можете потрапити на цей захід. Чекаємо вас! А я буду працювати далі. Сьогодні в мене вже було і кріообгортання, також робили дівчинці альгінат. Це антицелюлітна процедура, яка працює і з ліфтингом, і з об'ємами, і дуже класно працює на шкіру. На семінарі ми також цю процедуру повністю розберемо. Чекаємо вас!